Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я учениця 10 класу Рівненської української гімназії Бистрицька Єлизавета. Якось один філософ сказав, розпочинаючи бій, ти повинен вірити в те, заради чого ти це робиш. А я вірю у щасливе майбутнє України, а воно в інноваціях. Тому я розпочну свою діяльність з трейдерства, заробивши перший капітал, я вкладу його в перспективний стартап, тим самим розвинувши приватний бізнес в Україні. Тому майбутнє України – це я. Мене звати Катерина. Я учениця 11 класу Рівненської української гімназії. Моя мета – стати успішним логістом. Я хочу покращити транспортні перевезення на всі території України, зробити їх якіснішими та швидшими. Майбутнє – це я. Мене звати Демчук Софія. Я учениця Рівненської спеціалізованої школи номер 15. Права і свободи людини – це проблема, вирішення якої стоїть в центрі практичної діяльності міжнародного співтовариства і кожної держави. Саме в їх дотриманні я бачу майбутнє нашої країни, а тому своє життя хочу пов'язати з їх захистом та забезпеченням. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.